Ось би стати Барбі в реальному житті. Але моїй вугрі не судилося. Яка ти гарна, Барбі! Хто тобі дозволяв виходити з комори? Ану, що там у тебе? Викинь! Ха-ха, лялечки для маленьких. Ой-ой, монстр, вона жива! Так раді мене бачити. Вона ворушиться! Бери її! Милий екземпляр, відпочинь трохи. Жах якийсь! Звалюємо! Прекрасний контент для моїх підписників у Тромтоці. А, що ти наробила? Яскраве перевтілення. Друзі, тапайте по екрану. У тебе все гаразд? Ось про що ти мрієш. Хочеш титул королеви краси? Ага, тоді мене поважатимуть. У цьому я тобі допоможу. Ходімо. Тільки можна взяти з собою Кена? Звичайно, у такому вигляді він не перешкода. Заходь, моя коробка як ліфт. Доставить нас у потрібне місце. Рознесемо цей світ своєю крутістю. Ми вдома. Проходь, оглядайся. Ось це круть! Дівчинці ніколи не доводилося бувати у таких апартаментах. Все найдівчачіше і наймодніше. Бачу, ти у шоці. Давай мені Кена. Який поганий хлопчик. Тобі треба посидіти і обдумати свою поведінку. У в'язниці. Що? Що вона накоїла? Де я? За ґратами? В'язниця справжня! Ні! Люба, почнемо спочатку. Сідай. Ти готова? Здається, так. Світло, поглянь на себе уважно. Що ти бачиш? Обличчя. Так, багато прищів. Безперечно, тобі потрібно глибоке очищення. Ось і спецвалізка знадобилася. У такої. Ну ж бо. Давно ним не користувалася. Заклинило. Схоже, батарейки сіли. Що ж робити? Ой-ой. Без уподобайок не обійтися. Хай, друзі, у моєму б'юті-боксі закінчилася енергія. Мені потрібно більше ваших уподобайок. Ставте їх зараз. Так, більше. Розумнички, обожнюю вас. Подивимося. Тут цілий арсенал макіяжних штучок. Скільки всього! Отже, як стати справжньою Барбі? Мейкап, зачіска, вбрання, манікюр, аксесуари. І вуаля, титул королеви краси у тебе у кишені. Ну, ми швидше почнемо. Спочатку потрібно попрацювати з твоєю шкірою. Ось, зволожувач. Потримай, приготую суперзволожувачку. За таємним Барбі-рецептом. Кілька крапель рожевого еліксиру. Готово. Ого! Ну ж бо закрутимо щільніше. Прикрий очі, гаразд. Прикольні відчуття. Так, Кену теж не завадить зволожитися. Ще дощ пішов. Хоч ніхто не бачить із цією няшною парасолькою. Ось так. Ще трошки. Супер. Переходимо до другого етапу очищення. Розправимося з твоїми вуграми раз і назавжди. Фу, ти, звісно, запустила своє личко, Люба. Усміхнись, знімо окуляри. Просто персик. Прокачаємо твою шкіру. Зробимо її мегаоксамитовою. Масажер плюс барбі-крем творить дива. Ось так. Ще трохи. І носик не забудемо. Яке сяйво. Не впізнаю тебе. Хто ти, красуне? І ще один маленький секрет. Ой-ой. Ува, прекрасний результат. Дов зовсім сум. Зараз те, що потрібно. Переходимо до макіяжу. Бери ватяні палички і суню вушка. Ну ж бо. Гаразд, давно не чистила. Фу, сама цього хотіла. Я в шоці. Ну їх. Що? Ох і день. Скільки ще мене тролитимуть? Ого, яка колода. Тяжка. Але, здається, у мене виникла ідея. Не дарма ж я в дитинстві ходив на стрибки з жердиною. І? Зберися, Нейте! Ти зможеш!
Ай-яй! Продовжимо, дитинко. Що тут у нас? Кексик. Ні-ні, він не для перекусу. Це палетка тіней. Найтрендовіших кольорів. Ось так. Береш пензель, акуратно макаєш. Трохи. І наносиш на повіки. Ой, хто ж телефонує? Так невчасно. Потримай. Ага, привіт, Барбі. Так, це Барбі. Що? Рада чути. І поки Барбі захоплено базікає по телефону, наша дитинка часу даремно не втрачає. Кен такий зануда, згодна зі мною. Але щось не так з її макіяжем. У цій справі потрібний досвід. Так багато блакитного, зовсім мало рожевого. Барбі так не фарбується. Ага, чао, красуне. О май гад. Фух, ну гаразд. А тепер тобі треба вмитися. Просто береш серветку і проводиш по милому обличчю. Лишенько. Здається, у тебе проблемка. Намалюю наново. Це швидко. Магія якась. Ага, я в макіяжі суперпрофі. Прокачаємо брови. Ще трохи рум'ян. Спробую. Ось як робиться краса. Ну, що скажеш? Топчик, я теж хочу. А вже ж, спочатку змиємо цей треш. З тобою не занудьгуєш, Барбі. Підготуйся до карколомного макіяжу, крихітко. Рожеві стрілки, більше рожевих блискіток, ще рожевого багато не буває. Що скажеш? Хай левел, хочу побачити. Хвилинку, є краща ідея. Ми запитаємо моїх підписників. Друзі, як вам мейк? Подобається? Бачу купу вподобайок. Як приємно. Побачимо. Оу, як у справжньої Барбі. Фантастика. Ну, ми пригадаємо, як було до. Після однозначно крутіше. Макіяж чек. Барбі, я в захваті. Ти просто чарівниця. Знаю, Люба. Покажись моїм підписникам. Оу, тепер тобі потрібна зачіска. Я дещо придумала. Стань ось сюди, до стінки. Ага, усмішка. Клоунська перука. Оу, щось на те. Ні, надто весело. Змінюємо. Тепер я Венсді Адамс? Барбі так носять? Та ж ні, якось сумно. Розкішно. Так, мені теж подобається. До роботи. Пен і грабінець у цьому допоможуть. Слухай, ти давно волосся розчісувала? Зовсім не вдається прочесати. Леле. Упс, кінець моїй милій помічниці. Гаразд, переходимо до тяжкої артилерії. Ці так просто не зламати. Потерпи трохи, незабаром буде вау. Це складніше, ніж я думала. Сил не вистачає. Супер біцепс у справі. Швидше, резинко, здавайся. Нарешті. Спробуємо мій улюблений мус. Неодноразово рятував, коли мою пасму тріпав сильний вітер. Потрібно більше. Зробимо із тебе справжню Барбі. І в коледжі тебе не впізнають. Які шовковисті, гладкі, зачіска на мільйон. Тобі подобається, Люба? Ще пак. І, звісно ж, колір. Якщо ти хочеш перемогти у конкурсі, твоє волосся має бути рожевим. Рожевий відтінок переможний цього сезону. Чогось бракує. Точно. Воу, де вона поділася? Не тікай, нам треба закінчити. Просушимо. Укладемо. Як же нам весело вдвох. Парфуми мої сподобалися. Але у Кена зовсім інший настрій. У в'язниці розбушувалася справжня стихія. О боже, що? Знову? Чому це трапляється зі мною? Фух, Фен перегрівся. Ой, щось із нашим Кеном не так. Подивимося. Нервовий якийсь. Гаразд. Чарівний поцілунок. І ти знову хлопець. Ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой, я тебе знаю. Вибачте мені, благаю. Я більше так не буду. Ну що, гаразд, крокуй додому. Ну а ми закінчимо укладання. Думаю, кіски доповнять твій милий образ, крихітко. Як вважаєш? Мені подобається. Шпильки? О, такі стильні. Гайда. Примірюємо.
О, я просто закохана у твій образ. Я в касті. Що там наші глядачі в тромтоці? Як вам до та після? Чи шоковані результатом? І селфі на згадку. Барбі тепер сукня. Другий пункт ми виконали. Мала така постава нікуди не годиться. Барбі не ходить із кривою спиною. Гаразд, є в мене дещо для тебе. Спробуємо корсет. Приміряй. Круть! А що це? Барбі випрямляч. Дивись, додамо. Чи у твоєму випадку на максимум. Ого, я висока! Є ідейка. Відійди, доберемо тобі вбрання. Що тут у нас? Покемон? Ні, якось по-дитячому. Правильно, далі. В'язнична роба? Це фейл. Дивна колекція. Ну, а далі. О, отакої. Так краще. Просто принцеса. Ох, я в захваті від твого образу. Покрутися. Та-дам! Приголомшливо! Фантастика! Ніколи не бачила нічого подібного. Як так? Сукня вискочила зі смартфона? Тільки ця таємниця між нами. Бо всі питатимуть, чому ж я завжди запізнююся. І знову Барбі творить дива. Топовий результат. Аманда дуже хвилюється, що не зможе перемогти у конкурсі краси. А коли хвилюється, завжди гризе нігті. Світлинку – крихітку. Це погана звичка. Ох, які вони гострі! Вигадала. Ми зробимо тобі солодкий манікюр. Вже хочу! За основу візьмемо пастилу. Така яскрава та солодка. Давай свої милі пальчики. Ось так. І декор із желейних ведмедиків. Прикольно, правда ж? Ось тільки пристрій заправлю. Чи бачила коли-небудь таке? Як цікаво! Швидше! Готова? Це не боляче, дурненька. Зворотній відлік. 3, 2, 1. Вуаля! Ага. Що? Оце стиль. Барбі, ти просто вогонь. Тепер погризеш із задоволенням. Смакота. Спробуєш? Ні-ні, я на пихи. Низькокалорійне харчування. Мюслі теж годиться. Але якось багато крихт. Схоже, Барбі давно не перекушувала. Як завзято жує. Сміття нам ні до чого. Бай-бай, крихітки! Змивайтеся! Ой, прикраса теж вирушає у плавання. О, ні, мій щасливий браслет! Що я накоїла? Чую, ти плачеш? Чому засмучуєшся, зайчику? Утопила свій ремінець. Не біда, ми щось вигадаємо. Сплетимо браслетики дружби. Будуть кращими за твій старий. Ось скільки ми маємо підручних засобів. Лишилося трохи відміряти довжину. Тепер декор. Потрібна твоя допомога. Насаджуй на мистинки. Нові браслети дівчат такі модні. Як тобі результат? Круто ж? Барбі, ти найкраща! О, час на конкурс. Готова? Звичайно, погнали! Привітаймо нашу королеву, діти! Ось так корона саме враз. Супер! Оце фінал! Що? Приголомшливо! Ну ж бо, мала, вірю в тебе! Привіт! Що за краса? Перлина! Секундочку, поносила, знімай! А, так нечесно! Корона твоя, красуне! Найкращий день у моєму житті! Прошу на п'єдестал! За нею! Наша королева! Ні! Оу, меседж. Подивимося. Щось цікаве. Мейковер челендж? Ні. Ні. Венздей. Тільки не ця похмура. Ой-ой. Які важкі. Покатайся на цукерках, Страшко. Ай! Ні! Не сьогодні. Даремно ти зв'язався зі мною, хлопчику. І що ти зробиш, похмура, га? Ставити бодай якісь запитання у Венздей було помилкою. Тепер вона покаже кривнику, як стати справжньою русалкою. Допоможіть! Так, сироватка з хвостів креветок творить дива. Це ще що таке? Побувавши одного разу у підводному світі, ти більше ніколи не будеш таким, як був. Пощади.
Лео, синку, чи ти цілий? Знаю, що тобі буде, Венздей. Я зіпсую тобі все життя. Втім, у Марні, у Венздей все не так сумно. Це остання крапля. Розберемося. Туалет коледжу. Хто мене потривожив? Венздей! Це вона! Людина-проблема! Проблема, кажете? Вирушаєш зі мною? Нічого не розумію. Де це воно поділося? Нашу Венздей усиновила русалка? Дивно якось, звісно, проте нам підходить. Яскраве шоу. Розходимося. Леле, ти маєш вигляд мого колишнього. Зніму скафандр. А вже ж ти ж не годна дихати під водою. Ще трохи і Венздей задихнеться. Ага, просто виллю всю воду. Якраз давно не міняли. Без води моє волосся надто заплуталося. Себастьяне! Так, пані, розчісуй. Залюбки, пані. Надто зневоднене. Але я, як завжди, впораюся. Слід обережно. Не відірви мої дорогоцінні пасма. Мабуть, Венздей щось вже надумала. Так, у неї за розкладом обід. Це ще хто така? Ноги? Хазяйко, чи ти не хочеш дещо пояснити? Ой, забула сказати, вона людина. Що? Тільки не хвилюйся. Тихіше, тихіше. Цар Тритон нас вколошає. Не можна, щоб він побачив Венздей. Ненавиджу людей більше за котів. А що, як дізнається, що з нами двонога? Це ж габлик. Що ж, ідея. Лягаємо, Люба. Зараз хутенько тебе замаскуємо. Нікому не треба бачити ці бліді ноги. О, телефонує, хвилинку. Більше луски. Ось так. Просто викопана риба. Привіт, тату. Я тут відпочиваю з Себастьяном. Правда ж, Себастьяне? Тільки з ним? Та ще з подругою. Ось, привітайся. А що? Дивний слинявчик у подруги. Ой. Так, я зараз приїду і сам все перевірю. Бувай. Так, треба зробити з тебе справжню русалку. Що й казати, роботи тут на декілька годин. Почнімо із зачіски. Волосся краще розпустити. Я можу зробити тобі каре. Мої клешні гостріші за найгостріші ножиці. Кіски залишаться. Яка непохитна. Потрібна інша ідея. О, у мене ж є скриня з морськими прикрасами. Так, морська зірка точно доповнить образ. То що на це кажеш? Дуже схож на мою кузину. Може, все ж таки варто було підрівняти? Що скажеш, Бентего? Тільки спробуйте п'ятки. Так, теж нічогенько. Але чогось таки бракує. Макіяж. Тебе треба нафарбувати. Ось так. Ще трохи. Те, що треба. Вау, суслені луски. Хай йому грець, викопана риба. Оцініть образ Венздей русалки від 1 до 10 в коментарях. Тепер одяг. У такому навіть бабусі не плавають. Я розумію, вінтаж і таке інше. Себастьяне! Лело, укулеле, не волай! Буквально хвилинка і ти себе не впізнаєш. У моїй колекції самі бренди. Приніс наймодніше. Зараз знудить. Гаразд. А це, поглянь, як виблискує. Блакитні перли. Чи подобається? Ні за що. Це? Знову кольорове? Схоже, уявлення про моду у дівчаток дуже відрізняється. Я показала тобі в синки свій гардероб. Басті, чи все добре? Гаразд. Водиба. Що ж з тобою вдіяти? Знаю, ходімо. Ото вже ці папараці. Вибирай. У Венздей знову нічого не підходить. Та як так? Щось обов'язково доберемо. Приміряй. Така ніжність. Венздей категорично не подобається кольоровий одяг. Вона ні за що не вдягне цю дівчачу сукенку. Мій терпець вже уривається. Викликаю Окті. Треба зробити всі ці мешти чорними. Кілька крапель чорнила. Просто якась магія. Так, тепер Венздей має безліч варіантів. Завжди дивуюся, як він це робить. То як тобі? Чудовий вибір, русаленько. Я знала, що впораюся. Морська магія. Тепер просто ідеально. Одяг готовий, зябра відсутні. А вже ж, як же ти дихатимеш під водою? Себастьяне! Так, пані, у мене все на похваті. Не так швидко, оселедці. Маю кращу ідею. Венздей недаремно захоплюється магією та рукоділлям. Крінж якийсь. Цить.
Так я зможу дихати під водою. Мені личить просто у захваті. Маю органічний вигляд. Краби, чого завис? Так, так, дійсно, так по-русалчиному. Перевірка образу. Зябра, готово. Волосся зроблено. Макіяж є, одяг до ладу. Ноги, збій програми. Риб'ячі боги, ще й хвіст. Ось тут я безсилий. О, знаю! Ну, ми відрубаємо їй ці палички. Отак, не чуватиметься в мене. Схоже на халепу. Час мастити п'яти салом. Що ви, наче дітлахи? Ну, ми заспокоїмося та разом поміркуємо, що нам діяти. Стоп! Іноді русалка може бути доволі грізною. Піднімайтесь. Оце так знахідка. Гідна річ. Ось його би я вдягла. Нарешті впоралися. Обіймашки. Не люблю ті обійми. Гаразд. А ось і татко. Русалко, відчиняй, батько прийшов. Себастьяне, відчини любому татку. Запах тут дивний. Хто це? Як добре, що Уензі встигла перетворитися до появи морського царя. Тепер її годі відрізнити від справжньої русалки, залитої чорнилом окті. Познайомся, моя подруга Чорна Зірка. Вона із сусіднього моря. Вітаю. Нічого не хочеш розповісти, Себастьяне. Що то за екземпляр? Все добре, босе, і сказати нічого. Ти прієш під водою? Щось тут не так. Зябрами чую. Винди крута рибонька, підтверди. Ага, ага. Трістя, як несподівано. Бачите, нам точно гаплик. Русалонько, то ти мене обдурила? Тільки не посіюй, тобі не можна нервувати. Ти вибрала людину замість батька? Зникни геть! Навіщо? Я до неї звикла. Якщо тобі так подобаються люди, вирушай жити серед них. Сподіваюся, ти не надто розчаруєшся. То тепер я Венздей? Отакої. У мене ноги. Я не знаю, як ними користуватися. Нічого складного, розберися. Тату! Переказуй вітання тим жалюгідним людям. Перешкода. Аварія. Привіт. Посидиш за ґратами, а на мені знову ремонт. Я не житиму у цій жахливій камері. Ауч! Ти ще хто така? Нову сусідку ідентифіковано. Венздей Адамс. Що це коїться? Машина розмовляє, либонь? Ой-ой, легше! Не смій ступати на мою половину, інакше тобі гаплик. Егеш, здається, мені буде на переливки. А вірний річ вже і тут. Друже, допоможи вибратися. Вся надія на нього. Не бійся, грозова хмаринко. Пан Спритні Пальчики вже вигадав хитрий план. Так, нарешті я можу пограти. Посилка для Венздей. Проте охоронник аж надто зайнятий, щоб доставити її за адресою. Агов! Спроба не вдалася. Цікава річ. Від неї просто лине аура агресії. Чого така засмучена? Взагалі-то труна моя. Що то за день? Ну, ми поглянемо. Простий спосіб стати вампіром? Мені не завадить перевтілення. Ова! Спробую себе у ролі кровопивці. Зустрічайте кіберкоролеву пітьми. Який там крок номер два? Насправді, протестую вампірську телепортацію. То що ж, бувай. А була би я зараз на волі. Набридло, що вас кривдять? Ага. Повсюди суцільні сильні монстри та всі мають гострі зуби чи пазурі. Просто в яблучко. А у вас немає нічого такого? Саме так. Тоді курс «Як стати вампіром» створений для вас. Замовляйте і отримайте труну в подарунок. Ані слова більше. Перешкоди в Трансильванії? Везіть Дракулу до трум в'язниці. Де він так забарився, га? Сподіваюся, у них надійна організація. Привіт, злочиннице. Пошарпана у тебе обстановка. Фе, пилюка. Гаразд, хочеш, почнімо. Аби стати кровопивцею, потрібні такі пункти. Спершу ідеальна шкіра. Гаразд. А де ж мій помічник? Агоу, Бобе, виходь. Заблукав десь дорогою. Ой, схоже, я застряг. Так-так, зірок з неба не знімай. Пошукаю у валізі крем. Ось і той самий тюбик. Впіймав. Засіб для мертвотного сяйва шкіри. Наноси щільним шаром. О, корисна штука. Повернуся за хвилинку. Що скажете? Тобто нерівномірно? Бобе, інструменти. Слухаюсь, босе.
Подайте, будь ласочка. Цей вампірський аксесуар допоможе розгладити крем на твоєму обличчі. Підставляй щоки. Обережніше було скітно. Чудова блідість. Дякую, пане Дракуло. Зачекайте. А що тут відбувається? Терміново розберусь. У в'язниці сторонні. Пане Тіє від Poppy Playtime? Є одна ідейка. Я вам цього не подарую, пустунки. Проте Венди вирішила, що на сьогодні нотацій достатньо. І тепер у охоронника зовсім інші клопоти. Молодець, Річу. Продовжимо моє перевтілення. Другий пункт – червоні очі. Зоряна година похмурого макіяжу. Алло, Бобе? Вони надто далеко. Пораюся самотужки. Дрібка висушених слів дракона. Вітаю, у тебе погляд кровососа. Невже, повірю вам на слово. Залишився завершальний штрих. Чарівна помада. Зелена. Не поспішай з висновками. Маестро знає свою справу. Губки бантиком, вампірюшко. Готово. На черзі ікла. Втомився бігати. Ви двоє геть звідси. Знаю, мій новий винахід розважить наглядача. Ох, вийшов справжнісінький шедевр. Візьміть і не гарячкуйте. Подаруночок для мене. Тюремне око діамант приймає виклик. Втім, я від вас не відійду ані на крок, запам'ятайте. Я на такі ігри не погоджувався. Стоматолог до твоїх послуг. То що, ну, ми організуємо тобі ікла Венздей. А чи не можна це відкласти? І це ж не боляче. Ще як. Жахливо боляче. Бідосі, тримаю за тебе кулачки. Не ворушися, бо зайве просвердлю. Вперед! Друга торпеда пішла. Пунік? Обожній удар. Ай, моє м'яке місце. Стояти так близько, то є проти правил. Фух, кілька нових зубиків. Знову в десятку. Дехто залишив ключики від в'язниці без нагляду. Не дозволю тобі втекти. А, рятуйте. Оце так вигляд. Як все було, Адамс? Розкішно, Драку. Що сталося з твоїми локонами? Мають якийсь пошарпаний вигляд. Дарма. Наступний пункт – зачіска. Негайно приведемо твоє волосся до ладу. Мій улюблений етап. Почнімо з кінчиків. Допоможи, Бобе. Ух, намічається карколомне укладання. Пильнуй перукарю. Чудово, такі гарні завитки. До завершального образу залишилося зовсім трохи. Ага, ми не завершили з червоними очима. І де їх взяти? Піду пошукаю. Продовжимо мейковер завтра. Ти не проти? А, звісно, мені супер. Та я переграю самого Хагі-Вагі. Перемога вже близько. Ранкове чищення ікол. Ох, просто падаю з ніг. Як успіхи? Нічого не знайшов. О, так. Ти що треба? Не ображайся, чуваче. Що це було? Вдалий вилов. Хто це мене штовхнув? Бобі розбушувався не на жарт. Йому гаплик! Аго, бандите! Я тебе запроторю! Доброго ранку! Але ж він застряг. Тулубе, тебе заарештовано. Більше жодних несподіваних ударів по голові. Вампір у ланцюгах. Не витримаю цього приниження. Поглянемо, хто ти без свого плаща, кровососе. Не поталанило. Хочеш приміряти свої вампірські оченята? Мушки-тушки, очі в черепушці. Ого, у мене зір хижака. Неабиякий апгрейд. І наостанок змінимо твої жалюгідні мешти. Костюм Боба годиться. Йоу, начальнику, мені час іти. Стій, хіба я дозволяв йти? Ви запроторили цю дівчину, а я геть на неї не схожа. Дійсно, гаразд, ти вільна. Раз плюнути. Мене що, заарештовано? Ні, тільки твій тулуб. Дуже важливі справи чекають на мене. Наступного разу з гармати не полечу. Не так швидко, Венздей. Встигла забути про свою співкамерницю, святі скорпіончики. Куди зібралася, хуліганко? Я й сама тепер вампірка, Меган. Тобі мене не залякати. Викликаю сили темряви. Куди поділися ікла? Вампірський образ зник. Дракула шахрай. Чао-какао, дівчатка. Вже не така зухвала.
Вау, хто це насмілився чинити мені перешкоди? Без накидки я знову стала звичайною роболялькою. Вибачте, не хотів. Ненавмисно зачепився. Дуже вчасно, Бобе. Розкрий свої секретики, Меган. Я розповім вам одну цікаву історію. Здається, дехто хоче познайомитися з Венздей. Які витівки влаштує лялька Меган у коледжі? Нумо переглядати. З моїм танцем ми прославимося на весь інтернет. Отакої. Загроза. Ти все зіпсувала. У мене власний танець. Покажи, на що здатна. Не питання. Ого, танцювальний батл. Меган проти Венздей Адамс. Таланту нуль. Класні звичайні рухи. Мене звати Еніт. Рада знайомству. Знімеш разом з нами тік-ток? Дзузьки, ходімо, юна вовчиця. Нову ціль знайдено. Напарницю лови! Воу! Вдруге за день. Ця дрібничка мені знадобиться. Піка-піка! Поповнюю запас енергії. Дякую, жовтий. Доведеться перервати їхню маленьку репетицію. Еніт, я вибираю тебе. О, ні, тільки не покебол. Треба підіграти, щоб Венздей не помітила зникнення. До речі, зі входинами тебе, подружко. А я знаю одну чудову мелодію, написану штучним інтелектом. Така огидна музика. Куди поділася Еніт? Привіт. Гадки не маю. Спробую до неї зателефонувати. Абонент поза зоною. Тут не ловить мобільний зв'язок. Це ж халепа. План працює. Проведу розслідування. Більше не грай. Як скажеш. О, вільний кабінет? Для перекусу годиться. Зараз я з вами впораюся, смачненькі мої. Час нам більше дізнатися одна про одну. Бррр. З поверненням, Еніт. Саме час позбутися тієї безглуздої штуки. Бувай! Аго, ти обережніше з моїм будинком. Тепер ми знову разом по кабольчику. Дивна істота. Стій, тобі не можна на вулицю. Там небезпека чатує на кожному кроці. Ти мені не вказуй. Ой, наберу Венздей. Продовжимо наші розваги. Приєднуйся. Дзузьки. Помузикуєш? Я з викрадачами не тусуюся. Ні, обійдуся. Перте дівчисько. Вичерпалися усі ідеї, просто добирала лаки. Адже ти любиш яскраві. Манікюр? Ні. Станьмо найкращими подружками. Ні за що. Сама напросилася. Навіть не намагайся. Виявилося, що Ені то є міцний горішок. Замовлю навчальну літературу. Ова, турбодоставка. Сподіваюся, ця книжка допоможе нам нарешті налагодити стосунки. Меган зайнята. Треба терміново вибиратися звідси. Нічого не спадає на думку. Хвилинку, я вже бачила такі постери. Так, суворий погляд точно як у житті. Зрозуміла. Добре, згорнемо плакат. Пощастило, що я раніше займалася оригамі. Готово. Залишилось надіслати повідомлення. Іди на сюди, друже. Вирушай до Венздей Адамс. Хай щастить. Моя остання надія на порятунок.